Благословлюючи свої щирісті вчуття батькові, дітям, всій родині, молимося за те, щоб Господь нашого брата Романа переставив до тих осель, які він нам приготовив у вічності. Це наш дім, ми тут все робили разом. Батько нас завжди виховував бути чесними і справедливими людьми. Батько завжди добивався справедливості, розказував нам про нашу родину, як наші діди були партизанами, як їх вивозили на Сибір. Мій дядько все життя воював за Україну, за її незалежність. Так само батько, коли почалася війна, я тільки проснулася і хотіла до нього позвонити, спитати, чи він щось знає, чи то правда, що люди говорять. А він до мене каже, я вже з речами під воєнкоматом. Він був першим. Я подзвонив до нього якраз на Новий рік, привітали один одного. І він сказав, що скоро все закінчиться, все буде добре. Приїдемо додому, зберемося всі разом за наш стіл, як колись. Перемога буде за нами, бо якщо ви в нас є, то ми ніколи вас не продамо. Всіх вітаємо з прийдешніми святами, з Різдвом Христовим. Передаємо вам всім привіт. А на старий Новий рік вже батько, на жаль, загинув. І я не залишу цієї справи. І до перемоги буду боротися за нашу країну, за наші землі. Хтось мусив захищати і не їхати за кордон. Треба боротися. Будемо боротися, поборемо. Не будемо боротися, буде те саме, що на сході. Без хат, без тепла, без світла і без життя. І коли оце вчора привезли тіло, я подивився, стільки народу, думаю, Боже, коли ще було стільки народу? І потім згадав, коли він виліз на шию із тукана, Ромко, треба було пам'ятник Леніна скинути. Він був дуже добра і різка, і пряма людина. Ну, за Україну він би на голову відірвав. І знаєте, я бачив, коли він йшов на фронт, я працюю в школі за ОСПом, я пішов на роботу по 8 і дивився, йде мій Ромайсько коло Шевченка, так до його там походка, така з рюкзаком. Я кажу, Ром, куди, кумик, куди ти йдеш? Тебе ж немає вже здоров'я. Ти ж ледве, Ігорцю, ти мусиш бути тут, бо ти не боєць, каже. Ти не сховаєшся йде, ти каже, він великий. А я вже бачу водуків, каже, і я мушу йти, каже, а ти будь, каже, тут. Велике горе для нашого Підволочиська. І сьогодні він пройшов останню путь рідними дорогами свого селища. І коли дізналася про цю втрату, я написала такого вірша. Обірвалося життя солдата, його душа вже легше пір'я, а був усе життя за брата.
і виросли на одній подвір'ї. Душа від болю плаче, ниє. Послухай, брате, чуєш, стій. Привіт, передай Андрію. Лишаюсь тут, тримаю стрій.